Вимагаючи продовження банкету, п'яна компанія влаштувала стрілянину в одній із коли приватного відпочинкового комплексу, який знаходиться у курортному селі Поляниця. Компанія з 5 осіб розважалася у колибі до останнього. І коли охоронці спробували пояснити їм, що заклад зачиняється, влаштували бійку і стрілянину з травматичної зброї. Коли охорона попросила їх залишити дане приміщення, оскільки воно вже зачинялося, молоді люди відмовилися і розпочали бійку. Після чого все ж таки вони залишили ресторан і поїхали. А через півтора години повернулося троє з них вже зі зброєю і розпочали стріляти по охоронцях. Внаслідок цього було три постріли, двоє охоронців отримало поранення. Один з них був поранений у ногу, інший – у живіт. За кілька годин правоохоронці затримали трьох чоловіків-стрілків. Ними виявилися туристи. Троє з цих людей, які розпочали стрілянину, один з них – мешканець міста Києва, інші двоє – мешканців Миколаїв. Наразі розпочато кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Розслідування знаходиться на контролі прокуратури. Усі обставини події, зокрема, звідки туристи взяли зброю, з'ясовують слідчі. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на Вежі.